Порушення прав члена виборчої комісії. Саме такий адміністративний позов надійшов до суду проти окружної виборчої дільниці номер 25. Позивач – член цієї ж комісії, який пояснив свою скаргу тим, що його нібито не запросили на засідання 11 березня. Позивач дії голови ОВК вважає протиправними, оскільки відповідачем порушений порядок скликання засідання. Позивач, як член комісії, не був повідомлений про час та місце проведення засідання, також не було завчасно вручено проекти рішень. Примітно те, що на саме засідання 11 березня позивач таки з'явився. І більш того, по закінченню робочого дня сидів на території дільниці і сумлінно чекав його разом з усіма. У ході розгляду справи представникам Феміди не вистачило доводів для підтвердження неправомірності дій очільника виборчої комісії. Тому по закінченню процесу суд вирішив відмовити позивачу в ухваленні скарги та призначити йому штраф у розмірі майже 800 гривень. Колегія суддів дійшла висновку про відсутність підстав для задоволення заявлених позовних вимог, що є підставою для відмови у задоволенні позову та покладення на позивача судових витрат, які не були сплачені під час подання цього позову. Сторона обвинувачення рішення суду коментувати відмовилась. Скажіть, чи згодні з рішенням суду? Без коментарів. А відповідач в обличчі голови окружної виборчої дільниці номер 25 із зали суду вийшов з чистою совістю, адже правда на його боці. Очільник комісії вкотре повторив, що не вважає за потрібне брати до уваги саботаж з боку деяких членів комісії. Його задача – забезпечити чесні вибори на підконтрольній дільниці. Очередна попытка зриву виборів на 25-му окрузі. Ми будемо держатися. Ми виграємо всі суди. Ми праві, ми за чесні вибори. Тому фальсифіцировати ми нічого не дадимо.